Представництво інтересів держави в суді – це одна з конституційних функцій органів прокуратури. В основі державного інтересу, який захищає прокурор, є захист інтересів людини, які гарантовані Конституцією. Є сфери діяльності, де ми здійснюємо представництво інтересів держави в суді. Це три основні напрямки – захист інтересів держави у сфері земельних правовідносин, державної комунальної власності та в бюджетній сфері. Ми захищаємо інтереси на всіх стадіях судового процесу. Від початку розгляду справи в суді до його виконання збираємо необхідні докази для надання їх в суд, в чому полягає це порушення, і вибираємо форму представництва, чи це позов, чи оскарження судового рішення, або безпосередня участь у судовому процесі. І ці напрями діяльності, вони сконцентровані на найбільш важливих темах, на найбільш важливих об'єктах, на найбільш тих, які потребують захисту. Для прикладу, це Змієві вали, пам'ятка археології. Вона була незаконно зареєстрована як приватна власність. Це оборонна споруда часів Київської Русі. Нам вдалося захистити цей об'єкт, він повернутий у державну власність і на сьогодні захищений. Є вже декілька прикладів позитивних рішень Верховного суду. Це ті випадки, коли власники будівель, приватизувавши об'єкти культурної спадщини, намагаються виключити ці об'єкти з переліку об'єктів культурної спадщини, як пам'яток, з формальних підстав. Це убезпечує пам'ятки і конкретні пам'ятки від знищення, і взагалі формує судову практику, яка убезпечить і унеможливить виключення цих пам'яток з формальних підстав, з переліків. Обласні прокуратури, які забезпечували функціонування з перших днів війни, і вони продовжували цю функцію представництва інтересів держави, навіть коли вони були змушені переїхати в інший регіон по окупованих територіях. Для прикладу, Херсонська обласна прокуратура, яка продовжувала збирати докази для необхідності захисту інтересів держави, пред'являти позови на захист інтересів держави. І є у нас вже приклади задоволених цих позовів. Херсон звільнили, а інтереси держави поновили. Тобто навіть в умовах військового часу ця функція є ефективною.